Гарне, веселе, а головне – дуже атмосферне фольклорне свято зустрічі весни подарували працівники районного будинку культури для жителів селища. Зокрема, на дійство завітали старшокласники місцевих навчальних закладів. Наша Україна багата на звичаї і традиції, почесне місце, серед яких і займає свято заклинання весни. Коли славлять цю пору року, співають закличні веснянки, ведуть таночки, граються. Майстри народного мистецтва пригадали давні українські вірування, звичаї, додали національного колориту і показали наглядно молодому поколінню, як колись раділи чарівниці весні. Прошу перуна з вами, щоб напрягло небо дощами, щоб брилі насіннячко кожне, пилося водицею Боже. Прошу коло з колося, щоб гарно жилося. Заспівавши обрядових пісень, проникнувшись дійсно святковою атмосферою і гарним настроєм, школярики і самі заходили станцювати, водити хороводи, хоча більшість такі танці виконували вперше. Цей захід в першу чергу є виховним, адже сьогодні дуже важливо звертатись до джерел народної творчості, до народних традицій. І приємно усвідомлювати, що вони оновлюються, оживають. І, напевно, чим більше буде знати про них молоде підростаюче покоління, тим життя буде радіснішим і духовно багатшим.